Хмельничанка Ірина про будівництво парку каже. Наскільки знаю, багато заходів проводиться. Рок-фестивалі, рок-н-бух, якщо я не помиляюсь. От. І думаю, цікаво, весело, молоді буде, що робити, якщо буде парк. Була за кордоном і ось це повернулася. І тут набагато що змінилося в Хмельницькому, в кращу сторону ось. І я думаю, що це дуже важливо, тому що велика кількість дітей, от дівчинки, навіть дитина є, і тобто, як куди буде, куди сходити. Проєкт парку планувався на основі громадських слухань, каже архітектор Дмитро Райфшнайдер. Ми тоді збирали людей, які всі бажаючі могли висловити свою думку, яким вони бачать цей парк, яким вони його хочуть. І ми тоді на основі цих всіх побажань ми проводили цей воркшоп, так, тобто архітектори давали своє бачення, потім ми це все презентували так само публічно громаді. Бригада почала працювати над вкладенням бруківки для центральної доріжки, розповідає бригадир Роман Мельничук. Почали вкладати бруківку, плануємо залежати 100 квадратів. Приблизно плануємо десь 2-3 неділі для вмощення цієї ділянки. Чому з середини почали? Почали для зручності, щоб нам під'їжджали маніпулятори і нам легше було її транспортувати. Будівництво парку складається з трьох черг, говорить виконуючий обов'язки начальника управління комунальної інфраструктури Хмельницької міськради Василь Кабальський. В цьому році ми почали першу чергу, це підписана угода. Загальна вартість даного парку згідно кошторису – це 46 мільйонів. Перша черга підписана угода на 13 мільйонів, майже 14 мільйонів підписана угода. Даний час розпочаті роботи, тестування центральної дороги. Цього року на першу чергу будівництва парку виділено 3 мільйони гривень, розповідає Василь Кабальський. У парку «Молодіжний» планують облаштувати дитячий, спортивний та оглядовий майданчики, майданчик для катання на скейтах, роликах і велосипедах, майданчик для пляжного волейболу, автостоянку. Михайло Жила, Дем'ян Цегольник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.